ми зараз знаходимося при такому переході, коли те, що ми жартували 5 років назад, ну не жартували, але так сприймали, що це майбутнє якесь далеке, там постправди, фейк-ньюс, що це не що є якісь механізми, які дозволяють з цим боротися, але бачимо, що, на жаль, чи на щастя, ми живемо в такому світі, коли штучний інтелект, який знову ж таки теж очікували, що він почне впливати на наше життя, років через 5-10, а він вже сьогодні впливає, вже по повній програмі впливає. Тому всі ці вкиди, які постійно відбуваються з західної преси, вони можуть служити різним цілям, так би мовити, і ми до кінця, можливо, не розуміємо. Щодо конкретно української делегації, по-перше, очевидно, що після того, як один центр прийняття рішень, який на себе взяв все, що тільки можна, конкретний Єрмак, що з його відходом, навіть частковим, неповним, все одно, що відбувається розбалансування, так би мовити, так, Зеленський вже не приймає рішення на двох, скажімо так, чи під впливом, як я його зараз всі це використовують, виявляється. Мені здається, що в 2019 році, чи в 2020 році я назвав його віце-президентом. Можливо, я не перший, добре. І зараз він вимушений делегувати, скажімо, повноваження, які були виключно одного Єрмака, делегувати багатьом людям. І від цього відбуваються дуже такі моменти цікаві, мається на увазі, особливо мене вразило, як наш президент вирішив зайнятися проблемами ППО, так мовити, і вимагати від них ефективності і тому подібне. Чого раніше не було, все ж таки Єрмак якимось чином це стримував такі наміри. І так само в переговорній позиції. Сказати впевнено, що це дійсно така ситуація є, ми не можемо. Ми чудово розуміємо, ми це бачили на прикладі Росії. Там так само розігрується варіант, що є, наприклад, залізобетонні ястреби, так, у вигляді Лаврова, який виступає за продовження війни зрозуміло, так. А є Кирил, Кирил же його, так, Дмитрієв. Дмитрій, заплутався, цей народний Ти правильно кажеш, він Кирил Дмитрієв. Я просто... який зараз перейшов від Путіна. Так. Я пробачаюсь, я просто вже 4-й день під впливом антибіотиків, всіх інших ліків хворію бронхітом. І вони грають доброго, хорошого поліцейського, це нормальна переговорна позиція. Коли ти виставляєш максимум, здається, що цей максимум ніхто не хоче виконувати, тут з'являється інша позиція, яка виглядає нібито компромісом, хоча насправді вона не є сильно компромісною. І так само, можливо, розігрують іначе. Є позиція, озвучена, мається на увазі, економістом Буданова, прагматична, так би мовити, так, яка говорить про те, що треба швидкий мир. І ми це бачимо, вона озвучена не тільки Будановим, вона озвучується певною низкою політичних діячів, адміністративних діячів нашої держави. Є позиція інших, так би мовити, яку раніше представляв Єрмак, зараз інші члени делегації, в основному вони зосереджені в МІДі, які виступають, що, мовляв, така ситуація, що без жорстких гарантій нам не можна поступатися Росії, мовляв, вони не захопили. Це ми ж чуємо, так? І президент нібито, він з одного боку виступає проти будь-яких територіальних поступок, а з іншого боку говорить про те, дайте нам 2 місяці на проведення виборів, так, перемир'я. Ми чудово розуміємо, що це може бути тільки у вигляді якихось компромісів із нашої сторони, так? І тому знову ж таки, мені здається, що я тут не хочу жодну позицію займати, бо питання гарантій, це взагалі, ми ж розуміємо, ми зараз живемо в такому
в суцільних мітах, так, росіяни нам розповідають про Путін, там, про історію, про щось завгодно, так, а насправді мова йде про глобальні процеси, і війна з Україною, як на мене, це квиток просто Путіну, який здавався, купив для того, щоб повернутися в лігу найвищих гравців, тобто мається на увазі бути на рівні з Сполученими Штатами і з Китаєм, бо інших можливостей нема, ні економіки, нічого, от тільки військові можливості. Але і цей квиток, він, так мовити, не сильно, скажімо так, йому знадобився, він застряг в цій проблемі, він, звичайно, хоче з неї якимось чином вийти. І тому от ми кожен день ми чуємо, бачимо ці розмови, що вони воювати вічно можуть. Ні, звичайно, вічно вони воювати не можуть, але і не телемарафонівський варіант, що вони завтра розваляться вже з 22 лютого, це вже практично 4 роки вони розвалюються, все ніяк розвалитися не можуть. Ну от, правда, десь завжди, я про це кажу з 22 року, десь посередині, так би мовити, так. От чому я не люблю ці крайнощі в поглядах, так би мовити, так, бо воно для людей, які мають слабкі критичне мислення, взагалі не мають. Вони не можуть самі скласти А плюс Б, і вони вимушені, ну, в залежності від того, що вони хочуть вірити, так. Вони хочуть вірити, що Росія розпадеться завтра, вони вірять в це. Вони хочуть вірити, що Україна вже програла війну і ніколи. Ну, я цих прибічників, не ботів, і все бачу кожен день. Вони теж вірять в це, і абсолютно, що Україні все кінець, це питання часу і тому подібне. Насправді десь посередині. І так само буде з переговорами, з результатом переговорів. Я не очікую ніяких проривів, звичайно. Тут може спрацювати виключно якісь моменти, які ми абсолютно не аналізували, чи, скажімо так, не прогнозували. Я взагалі прогнозами в нинішньому світі взагалі займатися – це марна справа. Ну, так само просто кожен раз рекомендую, почитайте, про що говорили в Україні на ютубах рівно рік назад, чи в 24-му, кінці 24-го року, так, і ви зрозумієте, наскільки це все марно, так би мовити, спробувати прогнозувати, так. Вибач, що переб'ю тебе. Я вчора дивився, ну, там в мене був великий блок програм пропагандистських за останні дні, російських. Мені дали спеціальну нарізку, щоб я подивився. Дуже цікава ситуація. Навіть на НТВ почали говорити, що ми не можемо, вони кажуть, не можемо перемогти Україну. Не можемо. Україна не здається. Правда, там були дуже, так це тому, що ми ще не воюємо по-справжньому. Ну, і людина запитує, гаразд, а що ви пропонуєте? Ну, залишилась така ядерна зброя. І той каже, ну, а що, все? Да, все. Навіть вони почали визнавати, що історія про шапки закидання, ти ж пам'ятаєш, це вони так само працювали, не працюють. І там, якщо ми розуміємо, на російському телебаченні почали це озвучувати, це ж з дозволу. Там не буває без дозволу нічого. Окрім того, Гарік Бульдог Харламов, який є спікером Газпрома, Comedy Club, почав казати, і, до речі, залишився після цього взагалі без яких санкцій, треба закінчувати війну. Це не потрібно. Взагалі, це от нас провокували, все, треба закінчувати війну. Там теж починається прогрів, тому що вони не впали, але їм важко. Їм дійсно справді важко. Я можу сказати, що гроші в них ще є, але все гірша і гірша ситуація всередині країни. І це не лише економіка, це і технологія відставання, це і проблеми соціального характеру. Вони з ними стикаються. І я розумію, що у нас багато хто не думає про те, що буде за рік, 3, 5, 10, але в Росії зараз прагматично почали дивитися і розуміють, що вони в перспективі програють всім. Вони вже не глобальний гравець, а регіональний, а може бути ще гірша ситуація. Тому вони теж шукають. Але в мене єдине питання. При всьому, що ми зараз спостерігаємо, ці переговори повинні були закінчитися нічим. Ми знаємо про це всі. І тут несподівано приїжджає делегація Британії, приїжджає делегація Франції. І говорять про те, що вони будуть комунікувати зараз в Женеві з українською делегацією, американською, якісь неочікувані переговори. Що це може бути?
Ну, на пустому місці, фактично. Про ці переговори точно ніхто не знав, і більше того, навіть самі делегації зараз трохи збентежені через це. Найцікавіше, що не знають, як реагувати, наприклад, ті ж люди, які орієнтовані на Єрмака, бо в них нема стратегії на цю ситуацію. Як ти зможеш це прокоментувати? І головне, все ж таки, невже не можна позбутися впливу Єрмака навіть на переговорні процеси? Та я закінчу просто попередньо, буквально в 2 словах, що можливий варіант, коли те, що не прогнозовано, а це мається на увазі особистісні фактори, от в те, що, так би мовити, я вірив в кінці 24-го року і на початку 25-го року, так, що Трамп, звичайно, це буде виглядати жахливо, можливо, в дуже багатьох питаннях, але це шанс грати в ту гру, до якої Путін незвичний. Бо Байден і все інше для нього було звично і зрозуміло абсолютно, так? І цей фактор все ще залишається, так? Тобто Трамп показує Путіну, що він його не боїться. Щоб там, я розумію зараз в цій версії, його ненавидять Трампа, ну його ненавидять і американці, і українці. Тут оригінальним не треба бути абсолютно, так, для цього. Але є певні моменти, які можуть змусити Путіна все ж таки свій блеф, який він використовує постійно, так мовити, трохи зменшити і зрозуміти, що треба зіскочувати, бо наступного шансу просто може не бути. Щодо делегацій, які приїхали, ми не знаємо деталі, але може бути все, що завгодно. Наприклад, ситуація, в якій британці просто відчули, європейці відчули, що Україна готова домовитись, так? А ми знаємо, ми чуємо всі сигнали про те, що європейці, ну ті, які солідні, так мовити, європейці, так, не Словакія там з Угорщиною, а Німеччина, Британія, Франція, особливо Німеччина, як країна, яка розуміється, так би мовити, в війнах, що війна не повинна закінчуватись. Ну, вони не готові воювати з Росією, а це, так би мовити, автоматично через деякий час, так? І ну, ситуація дійсно виглядає як, ну, я не люблю конспірологію, але в принципі може так собі уявити, що в нас є там лобі американські, є британські, звичайно, вони мають своїх представників в нашій владі, так чи інакше, так, і їхні інтереси не співпадають. Американці хочуть вирішити свої задачі, ну, не хочу, я просто багато про це говорю, і в твоїй передачі говорив так, що в Америки є своє уявлення, в якій Америка саме трампійська, і Америка сьогоднішнього дня. І, можливо, вона, якщо і Трамп програє вибори, ну, мається на увазі республіканська партія, і там прийде хтось з демократів, воно все одно так чи інакше залишиться. Тобто воно не поміняється кардинально, і Америка не стане, як була при Обамі чи при Байдені. Все одно зміни будуть відбуватися, вони природні. Так ось, для Америки Росія не ворог, і ніколи не було ворогом по-справжньому. І вони роздивляються на Росію як на ресурс, який треба використовувати в майбутній боротьбі з Китаєм. І в цьому вони розглядають, так би мовити, це питання, і щоб Рубіо на Мюнхенській цій конференції, він зм'якшив, звичайно, риторику американську, це не було і виступ, як в минулому році Дівенса, але чітко треба розуміти, ми з вами союзники, але ви повинні отримати, ну, він, просто кожний, що таке суб'єктність Європи, кожен розуміє по-своєму. Американці розуміють це як повернення там до періоду до ЄС, коли вони домовляються з найбільшими, найбагатшими країнами європейськими, і, ну, і далі розвиваються так. А в Європі це розуміють трохи по-іншому, що це значить, треба мати свою безпекову політику окремо і навпаки робити з ЄС наддержавну структуру потужну, щоб рішення швидше приймалися. Ну і взагалі бути таким самостійним кластером світовим, так мовити, яким Європа в принципі і повинна бути, так? І всі ці інтереси стикаються, і ну так вийшло, європейці на даний момент, які залишилися єдиними спонсорами нашої війни і нашої країни, вони як спонсори, ну, скажімо так, вони зараз на даному етапі
коли нікому іншому сказати, що ну от нема зараз, що б там не казали, але з такого впливу, як американці мали ще рік назад, а півроку назад, вони вже не мають. Тобто гроші вони взагалі нам не дають, розвіддані за всіма даними, так би мовити, ну мінімум 50, а кажуть деякі, що вже 80-90% дає нам розвідка, не продавати нам зброю за гроші. Це вже просто це ну Трамп просто тоді може і не розпочинати вибори в Конгрес, так би мовити, від республіканської партії, бо це буде просто ворожий акт проти України, яку підтримує більшість американців. Залишаються технологічні там питання, але знову ж таки, ну це не та можливість, що ти можеш прийти і сказати, от хлопці, ми все, закінчуємо війну, все, більше ми нічого не допомагаємо. Я думаю, що Трамп, якщо б міг би так от буквально зробити, він би це вже зробив. А європейці, ну вони спонсорами нашими залишаються. Їм не хочеться завтра абсолютно, я в цьому переконаний, що наступна буде Естонія. Вони не хочуть, щоб через рік-півтора Росія перевіряла 5-ту статтю НАТО, причому при певній узгодженості з американцями, так, в тій же самій Естонії. І вони хочуть, ну, щоб війна продовжувалась до моменту, коли Росія сама піде на мирні переговори, сама буде пропонувати якісь умови, які європейці можуть впливати. Зараз вони на умови впливати не можуть. Можливо, це обговорюється, можливо, щось інше, можливо, ще скажу, це все варіанти, ми не знаємо, там ще є роль Китаю, ще навіть Індія в цьому приймає, тобто настільки глобальні, так би мовити, інтереси стикаються, я вже не кажу про те, що у різних європейських країн, у Німеччини і Франції в конкретних питаннях, там, наприклад, економічних, так, у них різні інтереси. Я про Британію навіть не кажу, навіть не члени ЄС, так мовити, так. Тому це може бути приїзд європейців просто як, ну скажімо, такий момент, що ну як це так, ви обговорюєте такі теми без Європи, так, все це відбувається на європейському континенті, а можливо від чогось, так мовити, українську делегацію, ну, бо вже іншої не являють. Американську вони зупинити не можуть, російську вони зупинити не можуть, єдину делегацію, на яку вони можуть вплинути, по справді, це українська делегація, так? А щодо впливу Єрмака, щоб закінчити це питання, я, чесно кажу, я розумію чудово, слухай, зараз скільки, з якого, 25 років, 6 навіть років він був другою особою в державі. Його вплив, особливо якщо не відбулася природня зміна еліт в вигляді виборів, так? Вона й не може отак, от, що він пішов, щоб от просто так, він дуже довго будував таку систему. А от далі це питання вже, як кому що подобається. Я не вірю в якісь благородні, там, знаєш, типу, що ти мене привів до влади, ти мене призначив, я твій вірний пес, так би мовити, до кінця життя. Це навіть при Януковичі не працювало, а тим більше, пробач, тим більше при цих. Скинути все на Єрмака, це взагалі ідеальна ідея. Все, що погано, це Єрмак. Олексій, але ж це не про вірність. Вони в одній лодці. Ти знаєш, я коли подивився, хто з ким, ну, скажімо так, коли кажуть, люди орієнтовані на Єрмака, мова зразу йде про Умєрова і Бєвза. Коли кажуть про того, хто орієнтований на Буданова, вибач, це тоді, господі, Арахамія. Коли кажуть людину, яка орієнтована на президента, це Кислиця. І от у нас дуже цікава історія. Мені цікаво, хто з них більше орієнтований на Україну. До речі, Кислиця точно орієнтований на Україну, бо він дуже добре розуміє. От тут історія гарантована. Але в інших в мене є питання до всіх. І, до речі, з приводу того ж самого Умєрова. От коли всі обговорювали фоточку, бачив вже, коли вони стоять на пероні, там троє, і так. Ніхто не поцікавився, а чому на фото відсутній голова делегації? Пан Умєров. І звідки ж він прямує на ці переговори в Швейцарії? Хоча дійсно, ну чого цікавити? Всі вже зрозуміло про жителя Майамщини, який за сумісництвом ще є секретарем РНБО.
то що не так з складом нашої делегації, і чому саме от на Умєрова поклали це, і як це виглядає взагалі збоку, коли люди з іншими паспортами знаходяться в делегації України? Ну, така от у нас ситуація. Просто, мені, розумієш, чому наш президент бувший комік? Ну, от і далі, розумієш, типу, чому? Тому що так обрали. Тому що так народ вирішив. Все. Чому в нас? Ну так, тому Умєров. От все. Я просто, знов виходити з того, що ти не можеш поміняти мільйонний раз розказуючи, які вони всі недолугі, які вони всі непрофесіонали. Чесно, я вже стомився за 6 років, просто стомився. Мені просто реально це просто не цікаво розказати. Мені постійно це пишуть представники одної політичної сили. І коли ви там, чому ви там пузатого Орбана намалювали? Чому ви не прималювали Корнієнка і Стефанчука? Кажу, тому що Орбан – це прем'єр-міністр Угорщини, це наш ворог. А Корнієнко і Стефанчук – це ніхто, це клоуни два, яких викинуть завтра, і про них ніхто не буде пам'ятати.